Добрий день, я Олександра Клітіна, журналістка «Київпост». Сьогодні з нами Едуард Димшиць, мистецтвознавець, куратор приватних колекцій, колекціонер. Добрий день. Доброго дня. Скажіть, Україна зараз не сходить зі шпальт світових ЗМІ. Наскільки це вплинуло на популярність українського мистецтва у світі? Мені здається, що вплинуло досить сильно. Тому що такої цікавості до українського мистецтва я не спостерігав, думаю, що років 25 останні. Бо щось подібне було тоді, коли Україна стала незалежною, і от десь 92-й, 3-й, 4-й рік тоді дуже активно звертались до нас, їздили українські виставки за кордон. І міста-побратими обмінювалися культурними програмами, і просто окремі виставки образотворчого мистецтва. Зараз ми маємо сплеск цікавості до українського мистецтва. На жаль, тема не, як би сказати, не гарна, але ну, так сталася війна. Вона увагу до України посилила дуже. А скажіть, які українські художники найбільш ціняться у світі? Розумієте, до сьогодні, ну, тобто до війни, була явна тенденція, коли зверталася увага на ті стильові напрямки, які вплинули на мистецтво світове 20-го століття, на розвиток нового мистецтва, і тому український авангард, він був такий більш затребуваний. І завжди зверталася увага на твори, приміром, Казимира Малевича, Василя Єрмилова, Анатолія Петрицького, бачукістів українських, Олександра Багамазова, Олександра Екстер. Тобто це український авангард. Хоча мені здається, що тенденція трошки буде змінюватись, бо, приміром, тренд творчості видатної наївної художниці української Марії Примаченка на сьогодні дуже і дуже активно затребуваний. І я з своєї колекції особисто зробив виставку у Львівському музеї національному імені Шептицького. І, відверто кажучи, ефект був такий, як бомба певна, бо люди не могли спокійно зайти до музею, їм доводилося до каси стояти 20-30 хвилин, щоб придбати квиток. 3 місяці була виставка, і 3 місяці такий інтерес був до виставки. І на сьогодні ми маємо пропозицію з Варшави, музею сучасного мистецтва, і маємо попередню пропозицію Загребу. Якщо все буде відбуватися за планами, то ця виставка поїде до Польщі, до Хорватії. А у вас, ну, ваша колекція нараховує найбільше картин Марії Примаченко, правильно? Неправильно. У мене в колекції дійсно є багато творів Марії Примаченка. Я думаю, що десь під 200 робіт. Це дуже велика колекція. І збирав я її, скільки, ну, думаю, що вже років більш ніж 30. І це дуже цінна частина моєї колекції. Я купував ці твори в Болотні, їздив до родини. І так я і всі гроші, які заробляв, як на роботу віддавав за твори Марії Аксентівни, по чому я зовсім не жалкую, бо я думаю, що це була абсолютно правильна інвестиція, да? Ну, справа не в інвестиції, хоча сталося так, що інвестиція також, а справа в тому, що це, ну, першокласне мистецтво, і я завжди любив цю художницю ще навіть з того періоду, коли був студентом. Але в мене є в колекції різні художники, яких я люблю. Приміром, Микола Глущенко, в мене велика колекція.
У мене є ще твори. Це ось книжечка, так? Так, оце книжечка. Привезли. Це каталог виставки з мого зібрання і зібрання Львівського музею імені Шептицького, яка відбулася напередодні війни в 21-му року в музеї Шептицького. І з різних обставин друк каталогу, ну це альбом великий каталог, він затримався, і от книжка з'явилася тільки зараз, хоча я думаю, що її актуальність буде і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Угу. Це нове видання, і його ще не бачили поціновувачі образотворчого мистецтва. І ось це я можу сказати паралельно ще про одну книжечку, яка вийшла. Презентація була тиждень тому у музеї декоративного народного мистецтва національному в Лаврі. І це дуже цікава серія, вона зветься... Можна подивитися? Давайте спробуємо. Зможете? Ого, серйозна книжка. Її взагалі краще дивитися на столі десь, бо її дуже важко отримувати в руках. От, це серія музейні зібрання України. Вона започаткована, я думаю, що вже років 10 тому. І це сьома книжка в цій серії. Її започаткували Олексій Данілов, як не дивно, нинішній секретар РНБО. Зрозуміло. А скажіть, от у вас є почуття, да, на таких талановитих авторів? А хто от з нового покоління ви вважаєте, якого художника найбільш перспективним? Розумієте, нове покоління – це вже така якби відносна ситуація. До війни нове покоління – це були художники, які прийшли там в нульові роки. Це були там Жанна Кадирова, Нікіта Кадан, Артем Волокітін. Такі художники, які відразу там зайняли вищі щаблі ієрархії. І були досить відомими художниками, яких називали молодими художниками. А зараз вже є молоді художники, яким 19, 20 і 21 рік. І якщо ми підемо до Українського дому і подивимось виставку «Ти як?», то ми побачимо вже там художників Ліпкінг, Курмаз. Багато досить майстрів, там 100 художників представлено, і там можна знову знаходити нові імена, нові цікаві твори. Тому мені здається, що це процес динамічний. Правда, ті, кому зараз 20 років, не можна сказати, що це вже стала ієрархія, вона вимальовується. Ну, в принципі, там дуже багато цікавих творів. Зрозуміло. А скажіть, як війна вплинула на творчість українських митців? На вашу думку? Думаю, по-різному, як і на життя людей вона по-різному вплинула. Ну, був шок. От якщо ми навіть дивимось виставку, яка в Українському домі, вона побудована по принципу перші півроку, другі півроку, і експозиція спускається зверху донизу, по принципу хронологічному. І ми бачимо, що перші 3 місяці майже творів нема. Тобто люди майже нічого не робили, вони переживали те, що відбувалося. Було дуже багато всяких, я так розумію, побутових питань. Хтось виїжджав, хтось дітей рятував, людей похилого віку. І я думаю, що десь кінець лютого, березень, квітень – це був період такий не дуже, хоча вже перші рефлексії з'явилися. А потім воно все пішло у кожного по-своєму. Ну, дуже багато я бачив творів, як рефлексія саме на події безпосередньо. Там повітряна тривога в багатьох творах. Зрозуміло. А яку виставку ви вважаєте найцікавішою за кордоном, ну, на даний момент? Що б ви рекомендували нашим глядачам? Ну, я думаю, що з того, що зараз працює, це дві виставки. Виставка в Кельні музеї Людвіга,
українського авангарду, і виставка присвячена українському мистецтву в Дрездені. Мені в Куцхалі, здається, відбувається. Та, ну, це такі масштабні і серйозні виставки з залученням музейних робіт. Ну і виставка в Талліні також, «Футуромарення» в такому більш камерному масштабі. Дякую, зрозуміло. Дякую вам за інтерв'ю. Нема за що. До побачення. До побачення.